Шановні колеги, добрий день. Ставлю на голосування засідання відкритої земельної комісії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ставлю порядок денний, який складається з двох питань на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 211 08 5 01 042 0053 площею 032 19 га, який розташований в місті Хуст, вулиця Франка, 187, дроб 3. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності за адресою міста Хуст, вулиця Івана Франка, без номера, орієнтовної площі 034 га. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ставлю на голосування про закриття комісії.